Жіночі команди «Сунду» та «Тесла» з Харкова зіграли матч чвертьфіналу Кубку України з футзалу. На паркеті спортивного комплексу Державного університету дубль оформила Марія Агапова. Але сумчанкам цього не вистачило для виходу в наступне коло турніру. Харків'янки 5 разів влучно пробили ворота сумської команди. Рахунок відкрили на 9-й хвилині зустрічі. З 13-ї по 14-ї хвилину харків'янка Аліна Кузіна оформила хет-трік. На 15-й Христина Степанченко забила четвертий м'яч. На 26-й хвилині поєдинку сумчанки скоротили відставання, а на 38-й фінальну крапку поставила Оксана Шевела. У підсумку 5-2 на користь Тесли.